23 жовтня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час. Вечір добрий». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Загроза поруч. Нові випадки дифтерії. Вшанували річниці революції. Відновлення мостів. Побудують переправи. З новим часом переводимо годинники. В Ужгороді обстежують понад 120 студентів, які контактували з першими інфікованими на дифтерію. Нагадаю, в обласному центрі підтвердили у незамних студентів цю небезпечну недугу. Яка наразі ситуація? Дивіться у сюжеті. Вакцинація проти поліоміеліту як один із пріоритетів громадського здоров'я. Така тема брифінгу, організованого у прес-центрі Закарпатської ОДА для привернення уваги громадськості до цієї невиліковної хвороби. Це гостре інфекційне захворювання, яке передається переважно через брудні руки, зраджену їжу та брудну воду. Можна заразитися, наприклад, при купанні у відкритих водоймах, в яких живе вірус поліоміеліт. Маленькі дітки до 5 років, вони є найбільш вражливою групою. Хвороби ці протікають від легкої до тяжкої форми, від загальних проявів інтоксикації, такі як при звичайних вірусних інфекціях, і аж до тяжких менінгітів та до паралічів, крім того, із інвалідизацією та з летальними випадками. У довакцинальний період від цієї хвороби помирало до 1000 осіб щомісяця. Завдяки щеплювальній кампанії, запровадженій в Україні у 60-х роках, смертність поступово знижувалася. В останній випадок поліоміеліту у Закарпатті був у 1984 році. Пропагандувати здоровий спосіб життя, а саме вакцинацію від інфекцій, які ми можемо попередити 100% щепленнями. До них відноситься, безперечно, це поліоміеліт, тому що у нас Україна визнана як територія вільна від дикого штаму поліоміеліту. І наразі в світі, в принципі, практично весь світ завдяки цій компанії визнаний вільним від поліоміеліту як дикого штаму. Вакцин не тільки від поліоміеліту, але і інших вакцин у нас у достатній кількості. На сьогодні, станом на 1.10, у нас запас вакцин ІПВ 21930 доз, ОПВ 18249 доз. Це повністю вистачає для того, щоб щепити всіх дітей, які потребують, і не тільки, а ті, що й не щеплені, щоб були прищеплені. Лікарі наголошують, вакцинація – єдиний спосіб уникнути чи мінімізувати наслідки інфекційних хвороб. Але, на жаль, щеплювальна кампанія у краї проходить вяло. Лише на 49% виконано план по вакцинації. Також існує проблема відмов від щеплень. За 9 місяців 2019 року їх у Закарпатті 2736. Це на 20% більше, ніж минулого року. Як наслідок, маємо в області спалах дифтерії, в останній випадок якого був у 2011 році на Великоберезнянщині. Провели консилярний огляд двох хворих, які вчора поступили в кінці робочого дня, і все-таки у них виставлений діагноз – дифтерія мигдаликів, локалізована форма, легкий перебіг. Стан цих хворих, як і першого, так і цих двох, задовільний, але сам факт, що це дифтерія, це дуже неприємно. Крім цих трьох, які вже в нас знаходяться на лікуванні, 12 висіло позитивних культур. Тобто ми ще 12 хворих маємо сьогодні госпіталізувати. Понад 120 студентів, які контактували із першими інфікованими, обстежують. Оскільки, якщо людина і не хворіє, вона може бути носієм небезпечного вірусу, який розповсюджується повітряно-крапельним шляхом. Варто додати, бактерія дуже живуча, а хронічне носійство може тривати понад півроку. І саме погане то, що хворі, які мають субклінічну форму, не маючи ніяких клінічних ознак цього захворювання, вони ходять між нами, між вами, між собою, да, і хтось сіє це захворювання. Розумієте? Оце саме небезпечно. Хоча індекс контагіозності 10-15%, але все рівно ця бактерія досить добре живе у навколишньому середовищі і легко розповсюджується. І саме головне, якщо хворий звертається пізно, від цього лікування нема. Наслідки дифтерії страшніші, ніж від кору. Смертність складає 50%. Тому лікарі радять щеплюватися згідно з календарем, вакцин вистачає. А при перших симптомах одразу звертатися до фахівців, щоб вчасно почати лікування. Адже ціна питання – людське життя.
Завтра, 24 жовтня, засідатиме спеціальна комісія в Ужгородській міській раді, де вирішуватимуть питання карантину та подальших заходів щодо уникнення епідемії дифтерії в обласному центрі та Закарпатті загалом. Про результати проінформуємо у наступному випуску новин. Ну і далі продовження теми. Сьогодні на брифінгу в ОДА директор обласної клінічної інфекційної лікарні Михайло Поляк також повідомив, що після додаткових обстежень виявлено ще 14 хворих студентів. Усі вони, за словами Поляка, госпіталізовані, однак їх хвороба протікає легко. Не виникло потреби давати жодному з пацієнтів протидифтерійну сироватку. За інформацією Закарпатського обласного центру здоров'я, в Україні дифтерію виявляють щорічно. З початку цього року вже виявлено 2 випадки в Луганській та Хмельницькій областях. У минулому році було зафіксовано 10 випадків, серед них 3 у дітей. Наразі не підтверджено походження висіяних бактерій, тобто невідомо, чи студенти заразились від когось із ужгородців чи від іноземців. Ректор УЖНУ, доктор медичних наук, професор Володимир Смоленка каже, що спалахи інфекційних хвороб, таких як, наприклад, кір, є наслідком того, що впродовж багатьох років не проводилася вакцинація. На Мукачівщині квадроцикл в'їхав у натовп людей на зупинці. Дорожньо-транспортна пригода за участі квадроцикла трапилась у селі Кольчино. Чотириколісний транспортний засіб на великій швидкості врізався у натовп людей, які очікували на прибуття автобуса. Маршрутка саме здійснювала розворот, як раптом, кажуть очевидці, вилетів квадроцикл, та щоб уникнути зіткнення з автобусом, врізався у людей на зупинці. Найбільше дісталося двом жінкам, які потрапили під колеса. Вони втратили багато крові та мають значні травми. Одна з них знаходиться в реанімації. В Ужгороді урочисто відзначили 63-ю річницю Угорської революції. До пам'ятного знаку визвольної боротьби Угорщини 1956 року поклали квіти та вінки. Також вшанували пам'ять тих, хто своє життя поклав за свободу свого народу. Запалили свічки та поклали квіти вінки до пам'ятного знаку визвольної боротьби Угорщини 1956 року у сквері Героїв Майдану. Так відзначили 63-ю річницю Угорської революції в Ужгороді. Ми сьогодні виступали. У школі, так. Вважаємо, це такий пам'ятний день, особливо для нашої школи, для Угорщини. В 1956 році було подалено повстання у Будапешті. І в цей же день була створена Угорська Народна Республіка. Шануємо в цей день революцію, що було у Будапешті у 1956 році. І просто пам'ятаємо на цей день. Значення велике, бо це частина, важна частина історії. Найперше – це повчальне, щоб не робити того, що було погано зроблено у минулому. 12-денне повстання у Будапешті придушили радянські танки. Після революції відбулись репресії. 200 тисяч угорців були вимушені виїхати з країни. Багато людей були вислані з батьківщини. Чимало ув'язнені. Ці події мали велике історичне значення для Угорщини. 23 жовтня – день, коли почалася революція, в цій країні державне свято. 23 жовтня 1956 року студентська молодь Будапешта вийшла на мирну демонстрацію на площу БЕМ. Тоді вони ще не знали, що це перетвориться у революцію. Але тепер ми вже знаємо, що з наступного дня воно перетвориться у збройне повстання, яке стало першим викликом проти тоталітарного радянського режиму. Сьогодні ми згадуємо тих героїв, без яких зараз не могли б жити у свободі і на волі. Вони довели, що угорський народ любить свободу, не терпить ніякого рабства, своїми вчинками це підтвердили. Ця визвольна боротьба тривала всього 12 днів. Проте події сколихнули не тільки Угорщину, а увесь світ. Адже цією непокорою був забитий перший цвях у труну радянського режиму. Сьогодні ми згадуємо і шануємо тих героїв, котрі для кожного народу є дуже важливими. Адже без власних героїв народ не має свого минулого, не має свого майбутнього. Урочиста програма насичена, крім вшанування героїв біля пам'ятного знаку визвольної боротьби Угорщини 1956 року у сквері Героїв Майдану, також покладання квітів під меморіальним знаком на стіні арештного дому на вулиці Довженка, 8А, та урочиста програма в Закарпатському академічному обласному українському музично-драматичному театрі. За минулу добу бойовики 24 рази обстріляли позиції об'єднаних сил, внаслідок чого один військовослужбовець загинув, ще троє отримали поранення. Противник відкривав вогонь із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 82 мм, гранатометів різних систем, стрілецької зброї та використовував протитанкові керовані ракети. Зафіксовано вогонь ворожих снайперів. В
Ужгороді прокуратура затвердила підозру нападнику на медійника. Підозрюваний, знаючи, що потерпілий працює медійником одного з центральних телеканалів, умисно вдарив журналіста по обличчю під час здійснення ним відеозйомки. Мова йде про події, які мали місце у травні 2018 року у одному з розважальних закладів. За три тижні закарпатці принесли до поліції 144 одиниці зброї. Про результати місячника добровільної здачі зброї повідомили в Головному управлінні Нацполіції Закарпатській області. Так, за три тижні операції з 1 жовтня закарпатці добровільно здали 9 одиниць нарізної зброї. 85 гладкоствольної, мисливської, 50 одиниць холодної зброї, 35 знаходилися в незаконному обігу. Також закарпатці в себе в домівках тримали газову зброю, спецзасоби, вибухівку та набої. Закарпатцю, який перевозив 12 нелегалів, загрожує 12 років в'язниці. Співробітники поліції затримали його під час огляду автомобіля в районі Сінна, Словаччина. Поліцейські були шоковані, коли побачили, що у машині 12 пасажирів, 6 громадян Бангладеш, 4 з Індії та 2 з Шрі-Ланки. Правоохоронці з'ясували, що пасажири потрапили на територію ЄС незаконно, а водій мав отримати 200 євро за перевезення іноземців без документів та відповідних дозволів. Наразі водієві загрожує ув'язнення до 12 років, а іноземців повернуть в Україну. У Мукачеві невідомі облили зеленкою працівницю банку. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження, на яких видно, як двоє хлопців забігли у банк та облили зеленкою його працівницю. Хлопці зайшли у медичних масках, зупинились перед входом, після чого на пару секунд забігли і втекли в сторону вулиці Августина Штефана. В Берегові відбулось друге засідання міської сесії, під час якого розглядався проект про скасування рішення виконкому Берегівської міської ради щодо встановлення тарифів на послуги з вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Про це повідомив міський голова Берегова Золтан Баб'як. На його думку, цю послугу товариство може виконувати виключно за саме такими тарифами. Депутати висловили свої побоювання щодо можливого екологічного колапсу з приводу засмічення міста у разі відсутньої альтернативи. Більшість депутатів під час голосування утримались через відсутність пропозицій підприємців, готових взяти участь у конкурсі та виконувати ці послуги за нижчу ціну. Також на сесії було висловлено ряд невдоволень роботою товариства «Берег Вертикал» по виконанню різних послуг. Керівником товариства критичні зауваження були взяті до відома і запевнено, що якість послуг надалі буде покращена. Комунальне підприємство функціонуватиме і надалі. От позачергова сесія Мукачівської міської ради напередодні ухвалила рішення, цитую, добровільно приєднати Дерценську сільську територіальну громаду села Дерцен Дерценської сільради Мукачівського району Закарпатської області до Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади та затвердити план організаційних заходів щодо добровільного приєднання територіальної громади, що додається. Таким чином до Мукачівської ОТГ приєднується ігорськомовне село Дерцен. Продовжать розглядати питання про приєднання села Дерцен до ОТГ вже завтра, 24 жовтня. Говоритимуть і про утворення Старостинського округу та ініціювання передачі майна бюджетних установ з власності сіл та селищ до власності Мукачівської ОТГ. Дві бетонні переправи з'являться в Перечинському селі Тур'я-Поляна. Під час травневої повені велика вода тут змила три мости. Переходити річку люди були змушені вбрід. Також водили через ріку на пасовища й своїх корів. Згодом встановили тимчасові переправи. І ось нарешті держава виділила кошти на будівництво нових мостів. Більше у наступному сюжеті. Якою руйнівною може бути стихія, не з чуток знають жителі села Тур'я-Поляна. Потужну повінь тутешні пережили півроку тому, та й досі пам'ятають той шок, який пережили, коли велика вода раптово зайшла у обійстя. Сюди було, вже не можна було піти туди, в підвал. Ще тиждень місцеві відкачували воду з підвалів. Всі ті люди, що тут крові річки, та всі вода була в підвалах, як-не-як. Вода піднялася, сюди була. Зруйнувала стихія й три мости через річку. Переходити на інший берег люди були змушені вбрід. Через ріку водили й на пасовища своїх корів. Бетонні залишки переправи досі лежать на березі. Для того, щоб місцеві могли переходити на інший берег, тут встановили ось такі тимчасові переправи. Та за словами сільського голови, вже найближчим часом тут почнуть будувати нові бетонні мости. Кошти, а це майже 3 мільйона гривень, виділили з держбюджету. Мости будуть бетонні, що буде і скора допомога переїжджати, і легкові машини. Були інженери, що зміряли, там дивилися, але коли вони будуть, я не знаю, коли вони будуть тут встроїти, ставити мосточок тут. Та існує ще одна проблема – врегулювати русло річки, щоб убезпечити місцевих від подальших підтоплень. Однак, коли вона вирішиться, поки невідомо. Робилися проекти на направлення русла.
два проекти, і берегоукріплення, коштів немає, ще не виділили. З того робляться проекти, але коштів ще немає. Великі кошти. Там проєкт один на 6 мільйонів чимось, другий на 1 мільйон чимось. Тож поки місцевим залишається лише сподіватися, що чергові опади не спровокують підняття води у місцевій річці. Триває реалізація проєкту по відновленню Новицького замку. Реконструкція, перша черга невідкладних робіт, втілюється за рахунок коштів державного бюджету, отриманих від Європейського Союзу. Загальний бюджет проєкту складає понад 11 мільйонів 248 тисяч гривень. В рамках його реалізації передбачено насамперед проведення реставраційних та пошуково-дослідницьких робіт. Під час прес-конференції висловили подяку народним депутатам України Михайлу Лабі, Роберту Горвату, директору департаменту економічного розвитку ОДА Денису Ману за дієве сприяння у роботі. Проект розрахований на 24 місяці. До кінця наступного року дві вежі замку і чотири опори мають бути відреставровані. Буде відновлено дах на основній вежі і влаштовано там оглядовий майданчик. У подальшому передбачено реставрація стін замку, їх консервація, облаштування території навколо об'єкта, відтворення історичних ковальських та гончарських майстерень. Цьогоріч в останню неділю жовтня традиційно відбудеться перехід на зимовий час для українців. У ніч 26 на 27 жовтня о 4 ранку стрілки годинника потрібно перевести на 1 годину назад, що дасть можливість людям поспати довше. Тож, як впливають часові зміни на самопочуття закарпатців, дізнавалася Ярина Марків. Щорічно з 13 травня 1996 року українцям доводиться двічі переводити годинник. Весною відбувається перехід на літній час, восени – на зимовий. Цьогоріч в Україні перехід на зимовий час відбудеться в неділю 27 жовтня. Однак суперечки про доцільність переведення годинника тривають вже давно. Щодо мукачівців, то здебільшого вони проти таких часових змін. Це не добре є таке, що міняють години. Я так вважаю, моя думка. Стабільність, за стабільність, а то годинка наперед, зад. Я думаю, що колись буде у нас також стабільний час. Я проти. Чому? Ну, тому що я реально розумію світовий день, там далі. Я знаю, до чого це все клониться, я розумію, це все мусолиться вже багато років. Я проти, категорично проти. Та погано. А чому? Та взагалі, бо поки організм призвичається, та проходить тиждень майже. Жахливо. Чому, можете сказати? Ну так вибиває з ритму. Негативно, якщо чому? Сказати, бо я не бачу в тому резона. Пристосуватися знову до нового часу, я думаю, що важкувато. Я проти. Якщо чесно, ставлюся до цієї новини, добре, що не потрібно переводити годинники. Лікарі також відзначають, попри те, що з'являється додаткова година для сну, це не завжди добре позначається на здоров'ї. Адже до нового режиму деяким людям важко звикнути. Особливо гостро часові зміни відчувають люди з різного роду захворюваннями. Здебільшого цей перехідний період триває десь від 7 до 2 тижнів. Найчастіше, в принципі, і це сприйняття цього перехідного періоду є чисто індивідуальне. Особливо на то реагують люди, у котрих є проблеми, лабільна нервова система, у кого хто схильний до депресії, хто схильний до астеноневротичних якихось проявів, люди з проблемами серцево-судинної системи, ті ж самі гіпертоніки, гіпотоніки, хто має аритмії. Однак зміни біоритму впливають негативно не на всіх. Чудесно, ніяких проблем. Не відчуваєте таких випадків? Абсолютно, абсолютно. Все прекрасно. Якщо треба, хай ще переводять. Ні. І бажаю всім таким дідам, як я, щоб так переживали, як я. Абсолютно нейтрально. Зараз сучасні телефони, вони самі все змінюють. Нам абсолютно не треба нічим перейматися. Тому, якщо чесно, я дуже часто їжджу за кордон, тому для мене зміна годинників, дякуючи телефону, без жодних турбот. Позитивно, чесно кажучи. Позитивно, але зараз така тенденція в Європі, здається, що переведення воно не практикують, тому можливо, і нам краще прислухатися до такої думки. Доведено, що перехід на зимовий час люди переносять легше, ніж на літній. Але організм людини все одно повинен звикнути до нового режиму. Якщо дотримуватися простих правил, дискомфорт від переведення стрілок годинника буде мінімальним. Дотримуватися режиму відпочинку, не перенавантажувати себе фізично, сприймати все позитивно, слухати позитивні новини, спілкуватися з приємними людьми, читати гарні книжки, дивитися фільми з гарним кінцем, радувати себе кольоровим одягом, вживати сонячні фрукти, оранжеві, апельсини, лимони,
хурму і робити все те, що вам приносить задоволення. Варто додати, що Європейський парламент схвалив скасування переведення годинників на літній та зимовий час. Тож, від 2021 року, скоріш за все, і в Україні не практикуватимуть такий часовий перехід. Ну а поки що, прислухайтеся до порад лікаря, і тоді переведення годинників не вплинуть на ваш настрій і самопочуття. На Закарпатті у розпалі сезон тихого полювання. Якщо хтось залюбки збирає гриби самостійно, інші воліють придбати кошик білих у завзятих грибарів. За скільки продають дари лісу у закарпатських селах, дивіться у сюжеті. Щойно з лісу свіжі та ароматні грибочки у пані Оксани можна купити на будь-який смак. Жінка розповідає, завзятий грибар в родині чоловіка, тому з лісу ніколи не повертається з порожніми руками. Він грибар великий, він рано йде скоро, біля 5 годин Києва. З фонариком. За кілограм свіжих жінка просить 200 гривень, а за банку сушених 400. Сушить їх самостійно на печі. Каже, такі грибочки можна буде їсти цілий рік. За сезон на грибах можна непогано заробити, кажуть місцеві. Однак робота ця нелегка, та й не завжди можна потрапити на грибні місця. Якщо попаде, так є. Попадеш на грибу, та є. Не попадеш, та не є. Та коли на гриби врожай, з лісу можна принести і до 10 кілограмів за кілька годин. Хороший сезон. Багато грибів. Збираємо і березові, але більше білі. Продаємо по 150 гривень кілограм. Ми здаємо оптом по 150, не треба цілий день стояти. З продавцями можна і поторгуватися. Для тих, хто купує оптом, завжди діє знижка. Купити білі гриби в селі Турія Ремонта можна на кожному кроці. За кошик ось таких білих грибів, а це приблизно 4 кілограма, тут просять 450 гривень. Цей товар місцеві не нахвалять, а щоб був більш товарний вигляд, складають в кошики один до одного. Зранку 6 годин тільки розвиднілося. 6 годин ми збираємо так до часу, щоб насобирати цей кошик. Ну, тяжко збирати, бо бачите, які малесенькі грибочки, красиві. Інколи, щоб продати гриби, часу потрібно витратити в рази більше, ніж їх назбирати, кажуть місцеві. Збираємо до 11-12 годин, а далі дому несемо і йдемо продавати. Лишаємо собі що з'їсти. А що гожути? Що пензію ми дали келю? А то велика робота глядати. Ну, мало азарт, бо пройдеться людина. Ну, але і назберуть щось, коли є. А коли не є, принесу 3 гриби. Та покупців, на щастя, вистачає, адже тут ціни нижчі, ніж в Ужгороді. Та й гриби завжди свіжі, щойно з лісу. Тут трохи лишу на зиму, а трохи з'їм тепер. Якщо ж у когось є бажання самим назбирати дарів лісу, місцеві грибні місця не приховують. Кажуть, головне, щоб у приїжджих вистачило сил їх донести. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Епідемія наближається, ситуація з захворюванням, важливі рішення, сесійне засідання. Такими подіями запам'ятався цей день журналістам нашого телеканалу. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.